Шевченка. Гарно прийшли. І хочу абсолютно щиро сказати по-європейськи. Вітаю Андрія Івановича Садового з перемогою на мерських виборах. На мерських, так? На виборах голови Львівської громади, міського голови. Переміг Андрій Іванович Садовий. Нині вже в тому нема абсолютно ніяких сумнівів, бо там рахують ці голоси, можна оскорювати екзит-полем. Дочекаємося, але я визнаю його перемогу, вітаю його цією перемогою. І дуже би хотів, щоб справдилися ці сподівання, які мають виборці, котрі за нього голосують.